Пройшов ще місяць. Ми знову дивимося до наших гладіолусів, як вони зберігаються. Зараз середина січня, після Нового року. І такі от умови. Що ми бачимо? Тут трошки підмокло, підмокріло від землі, тому що лежить на землі. І у нас вийшла така мокрота. Ми його срочно піднімемо, дивіться. Землі заберемо. Пробудемо. Десь отак. Так. Значить, отак всі цибулинки сухенькі. Признаків проростання поки що не видно. Є легкий нальот на деяких. Легка плесень. Наприклад, тут. Пеніциліна. А це сіленька. Але це на самій шелухі. Тобто не на самій луковиці, а на шелухі від неї. Думаю, це добре. Так, оце цибулинка випала. Добрій кондиції, чуть-чуть тут щось рубці з'явились, але сама цибулинка добре зберігається. Коробочки також хорошо від землі. Піднято від землі, волога не набирається. При тому, що тут є відносно вологість десь відсотків 80. Але так от на палеті, підняти від землі, дуже добре зберігаються гладіолуси. Поки що. Це вже другий-третій місяць зберігання. Все в порядку. Саме головне, що поки що не пішли в ріст. Ми їх будемо висаджувати десь в кінці березня, початку квітня. І бажано, щоб до цього часу вони в такому стані знаходилися. Сорт у нас. Тут температура біля нуля, плюс 2, плюс 3. Зберігання гладіолусів. Так от ми зберігаємо гладіолуси. На землі не потрібно класти. От картоночка упала на землю. Пожалуйста, плесень під нею. І мокро, промокріли. Брати, щоб воно так провіювалося, а вдруге не натягувало вологи з землі. Так буде краще. Тобто нема контакту, щоб не було контакту з землею. І вони добре зберігаються в підвалі, в погребі. Зберігання гладіолусів.